Жовтий, фіолетовий, білий. Якого кольору тільки не був багатостраждальний фасад на вулиці Барикадній, 22. З початку року цеглу 19 століття перефарбовували двічі. Врешті, управляючи магазином, що його намагалися виділити з-поміж інших, звернули увагу на приписи комунальників. І начебто зробили усе, як того вимагали. Від фарби фасад звільнили. Втім, виявилося, зробили ще гірше. Убрали фарбу з фасаду, але убрали її механічним способом за допомогою глушувальної машини. Нарушили захисний шар цегли, який формується при її запеканні. Тобто наразі зараз ми бачимо, що цегла відкрита, вона працює як губка, тобто вона напитує вологу. Скільки циклів замерзання, розмерзання воно переживе, ми не розуміємо. Тобто потрібно далі що робити? Робити гідрофобне покриття. Наразі ще праця не закінчена з цим фасадом. Учасники громадського об'єднання «Дніпро Дизайн» додають, вулиця Барикадна особливо потерпає від фантазії підприємців та їхнього бажання виділитися. Історичних пам'яток без їхнього втручання залишилося небагато, зазначає головний художник Дніпра. Сергій Білий вкотре нагадує, самовільно змінювати вигляд фасадів заборонено. Це таке правило. Не можна перефарбовувати, як щось робити з фасадами, якщо це не вказано у паспорті оздоблення фасаду. Та взагалі це треба зберігати, тому що місто там состоїть із будівель з якимись фасадами. Не будемо казати, що вони гарні, але ні. Але це все, що ми маємо на вулицях міста. Ми кажемо, що проблему потрібно підкреслювати. Підкреслювати, їх підсвічувати, тоді буде ясний обсяг робіт по їх виправленню. Якщо всі проблеми замаскувати і робити вигляд, що проблем не існує, ми ніколи їх не вирішимо, а тільки усугубимо це питання, тобто ми прискоримо процес руйнації.